Факти про НЛО – Next Generation Light Anti-Tank Weapon. Вона розроблена шведською компанією Saab Bofors Dynamics та британською компанією Thales. НЛАВ призначена для ураження танків, броньованих машин та інших фортифікаційних споруд. НЛАВ важить лише 12,5 лірок, що робить її однією з найлегших ПТРК у світі. Дальність дії становить 800 метрів. Вона може пробити броню товщиною до 500 мм. Тандемна боєголовка використовує тандемну боєголовку, яка може пробити Reactive Armor. НЛАВ проста у використанні, що робить її доступною для солдатів без спеціальної підготовки. Вона зарекомендувала себе як ефективна зброя у бойових діях в Україні. НЛАВ поставляються в Україну з Великої Британії, Швеції, США та інших країн та є відносно недорогою ПТРК.